Чи можна навчитися без порадності? Ще й як. Одного разу вчені провели серію експериментів над собаками. Вони помістили трьох цуценят в три клітки та били струмом перших двох. У першого собаки була можливість самостійно відключити струм. У другого собаки такої можливості не було. Струм в її клітці відключався ззовні. Так робили кілька разів. Потім дослідники змінили конструкцію. Замість дверей поставили невисокі перегородки та пустили струм в усі клітки. Собаки з першої і третьої групи вистрибували моментально, а собачки з другої групи лежали на підлозі, терпіли біль і тільки скиглили. Вони звикли до своєї безпорадності, повірили в те, що якщо не виходило раніше, то не вийде і зараз. Ми також схильні до вивченої безпорадності. Одного разу групі американських студентів роздали папери, на яких було написано три слова. Необхідно було в кожному поміняти букви так, щоб склалися нові слова. Перше слово – «bad». Багато людей швидко змінили його на «теп» і підняли руки. Але деякі студенти чомусь руку не піднімали. Друге слово – «lemon». Знову більшість легко змінили його на «melon» і підняли руки. Крім тих підлітків. Так само сталося з третім словом «Cinerama». Багато хто успішно змінили його на «American». Але ті ж самі студенти сиділи без результату і сумно дивилися на однокурсників. Справа в тому, що їм попалися аркуші з іншими першими двома словами, які не можна ніяк змінити. Третє ж слово було таким, як у всіх. Дивлячись на успіх інших, зневірившись у собі, ці хлопці здалися перед третім словом. Подібно таким студентам або собакам з другої групи, нам теж складно піднятися над невидимими бар'єрами попередніх невдач. Але часто «складно» або «неможливо» всього лише означає «не знаю як».